Алло, ты так я ж ты хорошо, сейчас буду. То жатоха був. Дивіться, як навчився стояти на велосипеді. Типа як на фіксу, тільки на велосипеді. Оце й жатоха, да? Оу, каже пес, будеш майонез? Що ти мені голову морочиш? То туди, то сюди, блін, то туди, то сюди. Таке як в мене, а як це? Це у тебе, як у мене. Зараз ти вилку спустим, будеш ганяти на шосері. Зараз тобі очко спустим. Очко розпущене давно. Пропущене. Фільм «Pacific Blue», пам'ятаєш? Що? Фільм «Pacific Blue», пам'ятаєш? Там, де поліцейські на велосипедах. А, понял. Я тут. Ні, тут явно не прямо. Давай наліво, ліво, ліво. Даю. Я думаю, чого так жорстко? Я вилку виключу. А, це залишається вилка? Ну, це останній цей спуск був. Що ви там стонеш? Тобі хорошо? Мені? Ви ще каретка крутить? Да. Щас? Ну, давай зараз, так. Да. Давай. У мене є магічний мультитул. Самий обичний мультитул. Мерідовський. Ось такий маленький, тоненький, написано Меріда. А чого магічний? Тому що вони взяли і сам всі... це розкручує. І сам всі... всі інструменти, коротше, всі болти, які є на великах, на мерідовських, вони отут. Коротше, цим мультитулом зібрати велик можна. Ну, вроді даже викрутить ось. А прайд можна розібрати? Питання, як його зібрати? Розібрати його не проблема. А в коробці майже зібрані. Так, це зараз буде дропер робитися. Отак. Раз. Боже, що все там крутять. Я зараз тобі, знаєш, що накручу. Оп. О-о. Зробити не, йому... Не всю дорогу трейли якісь будуть. Зробити йому обрізоніє. Крайні плоті. Ну, по суті, да. Геть. Геть. О, це Аліекспрес. Хто? Ну, це кріплення. Да? Чи ні? Да. Футь, бать, жарко. Тут ще... Я сьогодні бачиш, тут по МТБ-шному. По кумарі. Трейлому. Так я теж дивив. Опа, гравел пес, футболочка, все як треба. Робіть сумки такими, щоб одною рукою відкривалися і закривалися. Ми перейдеш уже, йомаю. Це я трошечки опустив сідло. Сідло тепер опущене. Їду як школьник. До речі, всіх зі святом. Яке сьогодні свято? Ти що, прикалився? День школяра. День школяра. День народження велосипедного спорту. О, пригать нормально. Да, люблю, да. Пеньочок. Резкий експонор. Ага. Во. Та з мене такий МТБ-сник. Нормальний, в общем. У мене поняв, типу, який прикол з головою. Що я коли типу, дуже сильно розганяюсь на якихось МТБ-шних трасах, якщо висока швидкість, я наче як типу, відключаюсь, поняв? Да, люблю, да! Ла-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 
О, ебать! О, та треба частіше тут гоцать. Знаєш, до речі, я думав, на що воно мені похоже, коли я на високій швидкості відключаюся. А мозок не працює чи що? Да? Мозок не працює. Все рече, це як дитинці бути, собачий кайф, поняв? Ага. Оце така сама херня, поняв? Обережно! Оце козак, дивіться! Добре, що проти вітру їдемо, аж попив трошки. Хто там каже, що сідло з першого разу не попадається? Не знаю. Все попадається. Все попадається. Все попадається. Придумали таке щось. Вілочку блокує. Гриби. І все? Так. Дивись, скільки кропиви. Пригай в неї. О, подстава, подстава. Так ми відпочиваємо, урекаємося. І завтра урекаємося. Так, а що завтра 160 км, що там рекатися? Бля, він такий прикольний зверху. Було прикольно на дроні б його пролетіти. Маріда, робіть, пожалуйста, на велосипеді частіше дроппост. Хорошо, ми могли сьогодні відпочити, так? На роліках хотів. Таких, поняв, великих. Беремо другу, спочатку, по-любому. Даунхіл? Даунхіл, це добре. Бай! А, це цей! Що, не пожалів, що сідло не опустив? Це було класно! Якщо хочеш, давай. Друг другу, звісно. Взагалі тут коли крижана вода, дядя, так? Обігає, то не дує, надає сил. Як холодне пиво. Сила землі. Брив. Тільки не з'їжджай туди, пожалуйста. Да. Він, коли останній раз тут був, він взагалі набагато менше був. Куди він береться, інтересно? Дивіться, який опасень здоров. Пригай. Пригай, хочеш? Какашка. Що ж Атоха покаже майстер-клас? Пригать будеш? Давай зніму, як ти пригаєш. О, блядь. Я так розумію, ти хочеш, щоб я вмер, так? Да? Я так трошечки цивільнішим поїду. Поки не такий прохаваний, як ти. Я отут, ти типа не було цього виліту, поняв? Ага. Я отут також що такий ружинався і в кінці такий, о, ні, там такий, ні, його типа дропнути можна, поняв, але легко пригати, в принципі. Да, ну ти ж не забувай, що ти прилетиш, і тут буде вже 4 ступеньки.
Тобто ти дивишся його, від... Його треба просто, ну, типу, назад трошки витягнути. Так, да, ну ти ж приземлишся не тут, ти приземлишся там. А це вже, типу, метра, ну, півтора. Хух, мене комари їдять. Не буде вже нічого. Половину Федоса з'їдять комарі. Що, сосуть? Сосуть. Я тому шорти довгі одягну. Давай приїгай, какашка. Не знаю, якось стрьомно. Стрьомно? Мені страшно щось, да. Так, ну, 2 метри всього, не більше. Ні, ну, я думаю, якщо був би підвіз, я б навіть не думав, типу. Ні, ну, був би підвіз, я теж не думав би. Мені просто, поняв, в чому прикол, мені седло по жопі прилітає. Я не сильно люблю, коли мені по жопі щось прилітає. Та ладно! Якщо це щось тепле, то чого ні? Ну, седло воно холодне. Думаю, чому на рука тішиться? А вона мені, поняв, крапива всю руку оббехала. Обльопала. Добре, бо мені дуже цікаво. На цьому я поки не ризикну, тому що він мені короткий, і я не хочу на ньому пригати, бо я не можу його достатньо перед собою виштовхнути. Мені трошки страшно. А ні, от сюди пласкач, він туди? Подивись, там ямка. Бачиш, ти ямку треба або заднім, або прилетіти повністю. Якщо ти в неї влетиш, ну, воно тебе перекине. Не перекине. Якраз протестом фідлок буде триматися чи ні? Оп. Наш тест відміняється, трошки ще покатаємось, поживемо ще трошки. Да? Я з цю. Ти з цієш? З цю, так. Да. Правильно, іноді треба чуть-чуть так підсикати, щоб потім менше лікуватись і велосипед ремонтувати. Тише їдеш, не уїдеш. Як-як? Тише їдеш, не уїдеш. Ну так, да, типу того. А, і тут даже можна покататись. Я і не знав. А, та я ж, а як? А отак. Куди вже борщ буде, скажи. Ми поїмо сьогодні. Я на борщ? Да. Давай, давай. Давай. Больно. Дай тебе! Вау! Крапива! Короче, є крапива, а є типа не крапива. Ну, є крапива з гострим листям таким, поняв? А ця таке з м'якеньким листям. Ну, такі ці гастраки такі більш м'якушечні. А мені крапива тільки що по рукам, як наляпала. Всі питають, Федос, откуда такі біцекси? А я кажу, то крапива. І знов, диви, бля, це все крапива. Тупо катарсис, блядь. Очищення через страждання крапивою. А ну знімай штани. Яйха, що ж таке? Тепер я, а це знаєш за що? Знаєш за що це все? За те, що ти в дитинстві її палкою гатив. Тебе гатило? Ляха, муха. Ну ладно, все, лобами, блядь. Всю крапову забираю собі. А слабо в неї упасти, як ти думаєш? Ти словак? Словак. Словак, треба казати. Я не словак. Словакія. Країна. Да, МТБшки техніка рішає сильно. Десь не докрутив, десь не доїхав. Так, а куди ми їдемо? Чому так високо, скажи? А зараз побачу. Ми цілуватися будемо тут? Слухай, правда, дуже гарно. Ой. Що ти скажеш на це? Я втомився вже. Хоч, да, є таке. Хочу булочку і пиво. І булочка з сосіскою. Чай, бутерброд. І пряники до чаю. І все. Ой, бля. 2 дауна, 1 хіл. Скільки трейлів буде? Трейл один, тільки у мене ревенш. А в тебе контріла. Ну теж нормально, поки все їду. Зараз та гриляша з жопи посиплеться. Ланцюжок локаут стоїть на перекрикті. Надо зробити. Клац. Бля, я включив чи виключив? Ні, ти його... Да, включив. Ти не забувай на трейлах, щоб типа, не долбасило, не колбасило. Понімаю, понімаю.
Їжачок, піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись, їжачок, їжачок. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба. Хай він сили у собі знайде. Ох, ці різкі повороти. Фу, бляха, му. У мене короткий велосипед. Хей! Кінозис! Крошки був завал! Підіймись! Підберись! Їжачок! Я вистібнувся! Класно! Да? Класно? О, ще дуже поцарапав! Герметик потік! Герметик! А що це за герметик, скажи, такий красний? Ну, быстро заклею я, диви. Прикольно було, да? Да. Це який початок. Зараз буде торчу такий, понял? Да. І там потім ще буде прикольно. Зразу кажу, що за пхілем у мене дружби немає. Зараз я десь буксану. Уплю! Пече? Нога пече! Да, люблю, да! Пече в ноги! Печена, Денис, печена нога, Шатохин! О, пульс 200! Що, все? Бля, де ви крот? Крот? Дохлий крот. Він дохлий. Бля, комари... Ого! Комари піздец. Комари сосуть. Та-та-там, та-та-та-там. Я вже задовбався їх пережовувати просто. Так це ж падла влітає прямо в горлянку. Бля, от як вони так прицільно б'ють, скажи? Це ж десь є курси ПВО для комарів, для мошок. Мошка-снайпер. Мошка-снайпер, ФПВ-мошка. Скажіть, заразили, воно. Ага. Біолабораторіями. Віло-лабораторії. Віло? Да. Катай, візьми саке. Ти гімно, а не самурай. Я об'їду. Ви мене простіть, я об'їду. Ого. Альмою. Чого? Там трамплінчик прикольний, зараз знімемо. Ти, звісно, не упав класно, як я. Нічого інтересного. Ну, комарів погодували дуже добре. Вони насосались на рік вперед. Пубертатний період — це коли ти на МТБ катаєшся. Я буксанусь зараз. Отут, ось, блядь. Я вже відчув, що велик короткий у мене. Тому що я катався на біктрейлі на Ріді. А там тупо як поїзд їде по цим синтрейлам. Це теж трейл? Так, так. Він довгий, елька, дуже комфортний. Ніхіра собі. Ну якось так, мало мусора, мені здається, трошки. Раніше було більше, бо тут... Ти весь забрав собі, чи що? Тупо таке море було. А куди ж його діли? Може, викинули чи продали? Закупали, може. Фух. Щось я вже урекався. Урекався, ну. Дивіться, як треба катати, він потримає кольор.
Вона попіє, напоїш. На попій, блядь. Це ізотонік, треба було в бутилку наляпати. Як мене пожрали комарі, бляха. Це, ви цього не бачили, ну просто ти зупиняєшся. І ногу, ну я не знаю, типа десятки штук просто ногу облітають. А якщо мовчиш, тихо, так щоб нічого не було, не говорити, ти вони гудуть як в вулику, бля, це дурдом. Рой підріл, реально. Ні, отак можу. Оп, оп, оп. Давай, блядь. Ось де цей спуск. А це траса для їжачка. Да, не попадав я ще в дощ в цьому році. Всі привіти без дощу пройшли. Бам! Задолбався ждати, якщо чесно. Та ну да, ну типа я тут уже десь півгодини я стою. Я щось довго якось, капець. Щось... Дивіться, коні. Настоящі живі коні. Прикольно, так сидиш з конякою і гуляєш в цілі півдня. Добрий день, дорогі підписники. Я окупував камеру Владіка, тепер я тут буду головний. Попили кави, поїли макаронів. Зараз... Що, макарони? Попили макаронів. Попили макаронів, поїли кави. Зараз поїдемо до мене пити ізотоніки з Владіком, а потім поїдемо на мусульманський ринок чи кавичорому. Так? А я думаю, що воно таке шатається. Наша покатуха на сьогодні закінчилась. Ну майже. Рульовая розтрахалась. Пусти. Давай, пожалуйста. Кажу, так, в кафеловері смачна кава, приходьте, пийте. За рекламу не платили. Ну, а що робити? Не платили, зато кофе попили. Підписуйтесь, відписуйтесь. Підписуйтесь на шатоху оперативного. Вгепав собі, бляви. Краску збив. На шатоху підписуйтесь. Класно так катається на велосипеді, все приїхав, а в мене он трошки герметик підтік. Головне, використовуйте велосипед за призначенням, більше катайтесь, менше сидіть в інтернеті. Що не ясно? Що не ясно? Скажи підписчикам. Кажу підписчикам, що ви вдома сидите, беріть вел, навіть якщо у вас якісь корчі, типу Ардіс може, або, ні, ну, Бош зараз захейтить. Якщо тільки самі швидкі на Дикому Заході, тоді, звісно, все нормально. Коротше, не соромтесь, і навіть якщо у вас поганий велосипед, все одно катайтесь. Головне вдома не сидіти, бо можна кукухи поїхати. І ставайте спонсором каналу. Будете відео бачити на півгодини раніше, ніж всі. Не накатались. Ти сказав, ми просто покатаємося! Класна погодка, а мала ще пише, блін, у нас такий дощ іде, а я бачу, і то, а там стіна оця, бо ми тупо в цю стіну заїжджаємо. Клас! Шатоха Скамщик сказав, ми зараз трошки покатаємось, ніякого доща не буде. Ми його пересиділи в цьому. І ще щось забрав собі. Каже, ніякого доща не буде, ми в кофеловері посиділи, поїхали, і тут... І дощ почався. Я думаю, все видно, так? Да? Що воно таке?